Визвали міліцію, я тут її не била коло під'їзду, правильно, я її не била, просто паскудно показувала. Новели ви себе. Так, я зняла труси, показала, де я їй виплачу телефон. Бо он наражував кравчу. Трогать нікого. Он держав мене. Хто? Щоб не трогали мене. Бо ми одинакові, облізнакові. Ось хоч кем он дане. Хоч кем он. Так, саму річ, вона дадуть. А то що, на тихо, то кейко. Комедія, ще дік, мега маші комедія. Вас були конфлікти з місцевими мешканцями тут? Не було ніколи? Ніколи, бо це почала зо мною. Були скандали чуть-чуть за дітей, то я поругалася з дітьми, побила дітей, накричала на них, на сусідів, вони на мене, та і ми розійшлися. Ну, от такий скандал не було ще. Ми йшли темнота, ви бачите, скільки каміння тут. У мене тормоза на коляски не робила. Моя сестра случайно натолкнула на ту жінку коляску. А як ви разом йшли? Переді йшла, я й ззаді йшла з дітей. Ага. А случайно моя сестра натолкнула на неї коляску. Не хотіла, бо темно все було. Колеса падали. Може ви щось хочете додати? Ні, я не хочу. Із двох слов. Бо цей депутат отримає своє, як йому наказано буде. Добре. А що зробив депутат? Добре. Скажіть, будь ласка. Він не мав права руки простягати між жінками. Якщо жінки б'ються, мужчинам у стороні діло. Чого? Знімай сонечко, якщо він проходить. Ну ви мені дозволили, він не дозволяє, я не можу. Не можу. Пані Діно, будемо по правилу, ти мені дають допомогу. Білий дом. Поможе мені мій кум, поможе чужої люди. Добре. Поможе. Добре. Слава Богу, є у нас депутат большой. Я хоч куди скопну. Ви неправильно доступили вчора. Хто? Ні, депутат нашого району, бо він пользується зверу у сексуальних отношеннях. Тобто мені інтересує, муж не є, я це докажу, коли муж на роботі, вона в сексуальному отношенні з депутатом має. Все, ітмала себе. Или кладбищ, если не будет тут порядок, дайте это, будьте добры, до нашей балогу. Бо они дураки, у меня больше мозги, как ваши депутаты. Вы можете показать, с кем у вас был конфликт тут? Конфлікт. Вчора дитину викинула з коляски в бетон, била, сьогодні вже депутат б'є. Та хто кого бив, ми з поліції поверталися, вони на нас тут у районі напали. Що в мене побита тут у бокова сторона, у малої спина побита, каменем кидали в неї зуби. У спині тут у неї навіть підемо на побої, кров'яні рани мають. Вони тут постійно нашим дітям життя не дають, та ми нападаємо, чи вони на нас нападають. Що наші діти спокою в районі не мають, ні на горки не піти, ні на лавочках сидіти, бо постійно тут битка між нашими дітьми. Взагалі їх відсюди забирають. Дімне місто між обществом людей жити. Описати, що треба з ними вирішувати проблеми, вони тут із людьми, із нашими дітьми не мають права проживати. Якщо так все поводять, їх там декілька сімей живе і ні з ким проблем немає, як із своєю навідкою, чи якісь, які там сім'ї. Тобто у вас є сім'я, тільки проблема в районі є тільки з цією сім'єю? Сім'єю, да, там 5 чи 6 дітей вона має і постійно наших дітей обзивають, не хочу вже ті слова повторяти, що вони як з нашими дітьми. Кричать, коли діти йдуть у город, як і дочка викрикує, що йдете у город. Не хочу виражатися словами такими. Як себе поводив вчора депутат от саме під час цього інциденту, коли на вас напали? Зайшлися ми тут в район, і оця жирна Давідка на мою дитину, там везли ту маленьку дитину, і вона цю старшу її родичка чи хто-то, і каже, давай, починай. І на мою дитину наїхали коляску, раз, другий раз, я потім дитину відтягнула в сторону, я кажу, ти що робиш? Потім та Бети, чи як могу звати, взяли камінь, в дитині в спину ударили, що кров'яні пішли потоки. Потім мене, я дитину пригорнула до себе, держала мій, бо не могла дитина йти. Я думала, чи почки, чи що вже внесло. І 5 хвилин я її так притулила до себе і держала мій біля себе. Потім вона, Давідка, взяла мене за волоси, зацепила по голові і таку мала палицю і мені сюди. От ударила, що в мене тут. Він за нас заступив. І потім її там друзі, чи родичі, чи хто прийшли і каже, що ти заступаєш? І утягнули його в другу сторону троє чоловіків, почали його бити, що грудна клітка, щось його побалює. І в понеділок будемо йти на експертизу.
щоб їх знімали, хай з ними наводять порядок і вплоть до того, що нас будуть. Нова система, то їхнє жильо там. А як вони потрапляють сюди і чому у вас тут з ними конфлікти? От як вони потрапляють, вони через той цюровий забор переходять на нашу територію. Тобто вони самі собі вони зробили самі, цей вихід? Вони вихід самі зробили. І наші діти чи на лавочках там сидять, і вони постійно наших дітей ганяють, що все, як ще отця Давідка говорить, все моє, все, земля, все не ваше, і ви тут ходити не будете, я все викуплю. І починають наших дітей нецензурними лайками, не що словами, а лайками, такими, що я не хочу просто на камеру говорити, що вони тут витворяють. І мені погрожував. З мешканцями району тут живуть інші ромські сім'ї. Чи були конфлікти з іншими ніколи. Ромськими я сім'ями? Я живу вже 39 рік. Ніколи в нас тут пару сімей є, ніколи в нас конфлікти не були ні з ким із них, крім оцої Давідки. Я не знаю, що вона тут возобновила, чи вона той барон, чи королева. І вона все вже люди не розуміє. Задушити, як могла, коли я беременна, як я могла? Що вони тут роблять із нами, і з нашими дітьми. Що виходить, що ми за свої гроші за все робили, щоб район був для нас, для дітей, щоб діти мали де гуляти. І тут від того ми виходимо ніхто, бо вона тут барончик. Можна? Ми почули крик і почали битися. Потім мій чоловік пішов вниз подивитися, що сталося. І мені розказав, що от тут така сталася ситуація, що от ці жінки били от дівчинку одну, потім другу з копачками і повалили депутата нашого тут, який в районі жили, і добивали його. Прямо так жінки з бітами вийшли. І чекто мені, Боже. Я боюся за свою дитину, тому що вона ще маленька, і тут буде, коли вона виросте, боюся за неї. Як бачимо, для того є в нас депутати, міська наша рада, за яких ми депутатів голосували, за нашого міського мера, голови Андрія Балоги. І ми надіємося на них, що вони приймуть якісь міри і щось нам чомусь допоможуть. Бо це так далі жити у страхах, щоб ми і наші діти жили, то ми не живемо. Зараз ви можете спокійно випустити свою дитину на вулицю погуляти? Ні, навіть сьогодні я дитину на вулицю не випускала. І в магазин треба було піти, я навіть і не випускала себе. Не тільки, що просто вже нерви. Страх людей має.